починяти бригади, пакуємо товар, підемо замовлення, лопати, балони, кірки, каремати, бджопні кіти, вода. І це ще не все. Буде ще. Дефендер надійшов запит від 79-ї бригади ЗСУ на ємкості з водою, бо вони були обстріляні касетними бомбами і їхні ємкості були пошкоджені. Тому ми закупили ємкості з водою, їжу, кувалди, топори, які ми завтра будемо їм передавати. Дякую всім велике за вашу допомогу, особливо волонтерам з Київ Дефендер, за те, що вони нас підтримують, за те, що допомагають. Хлопцям дають наснаги воювати та бити ворога в Дефендер. Ще хочемо подякувати дівчатам, які допомогли збирати гроші. Це Софія, Маріна, Віра. Маємо надію, що хлопці дадуть хороших люлей кацапам. Слава Україні! Героям! А ми будемо для цього старатися. Дякуємо вам за вашу. Добрий день. Дякуємо Київ Дефендер за надану нам допомогу, яку нам надали хлопці, привезли ми далеко до нас. Ми раді, що нас підтримують. Ми велике за все дякуємо. Дякуємо благодійному фонду «Прозміст», тому передали хлопцям діжу. Дякуємо хлібному супермаркету «Облі», які надали сокири, лопати і інші штуки, наші хлопці тримали ворога. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Київ Дефендер зібрали гуманітарну допомогу, а саме суперські лопати, карімати, наковальники, аптечки, медицинські ножі, карабіни, їжу та інші предмети. Дякуємо також Кримським друзям за надану частину гуманітарної допомоги. Все це ми передаємо хлопцям ДСУ. Дякую за допомогу ще раз. Вона піде завтра вже десантником Збройних сил України.